Маю завдання закінчити свою проповідь через десь 10-11 хвилин. Я постараюся це зробити. Коли брат Пух відкрив послання до Колосян, я думаю, невже буде з другого розділу читати? А він читав з першого, я буду з другого читати. Я прочитаю кілька віршів. Тут починається так. Колосян, другий розділ. «Я хочу, щоб ви знали, яку маю я велику боротьбу за вас і за тих, що в Лаодікії, і за всіх, які не бачили обличчя мого в тілі, щоб серця їхні утішились, поєднані в любові для всякого багатства, повного розуміння для пізнання таємниці Бога Христа, в якому заховані всі скарби, премудрості і пізнання. А це говорю для того, щоб ніхто, слухайте уважно, ніхто не звів вас улесливими словами. Бо хоч я не присутній тілом, але духом з вами і з радістю бачу ваш порядок та непохитність віри вашої в Христа. Отож, як ви прийняли Господа Ісуса Христа, так і ходіть у ньому, будучи вкорінені і збудовані на ньому та зміцнені у вірі, як вас навчено, збагачуючись у ній з подякою». Я хотів би досить коротко сьогодні, брати і сестри, звернути увагу на ці слова, тому що вони є надзвичайно важливими. Тут говориться нам про те, що Павло говорить про боротьбу, яку він має. І він готовий на цю боротьбу. Ради тих, він каже, які навіть його обличчя не бачили. Дивіться, і він їх ніколи не бачив, і вони його не бачили. Але він готовий на боротьбу ради них. Чому? Тому що це ті, які увірували в Господа Ісуса Христа так, як увірував Він. І пише це послання Він із римської в'язниці. І цікаво, коли людина опиняється в важких обставинах, в в'язниці, як був апостол Павло, і це не такі в'язниці, як в Америці, очевидно. І, очевидно, там не дають так їсти, як тут дають. І багато людей навіть прагнуть попасти у в'язницю тут, щоб якось, знаєте, покращити свої умови. Але там були жахливі умови, в яких був апостол Павло. І він, я ніде не бачу, що він звертається до церкви. Можливо, він би написав церкві в Колосах: зберіть підписи на мою підтримку, пошліть відповідні інстанції, щоб не звільнили, але він цього не робить. Він турбується за їхній духовний стан. І це головне те, що повинно бути притаманно нам всім християнам, які пізнали Господа. Ми повинні турбуватися за духовний стан один одного, як тут написано. І це була боротьба в молитві до Бога. Він цю боротьбу проводить, стоячи на колінах. Можливо, в кандалах заковані ноги і руки, але він піднімає свій голос до Господа за віруючих людей. І ми бачимо, що Павло, про що він молиться. Дивіться, перше всього, щоб церква мала ознаку живого організму. Для того він каже, щоб серця ваші були утішені. Брати і сестри, церкві тоді потрібна була утіха. Я скажу вам, що нам сьогодні також потрібна утіха. І де знайти цю утіху? В кому або в чому її знайти? Її можна знайти лише в Господі Ісусі Христі. Якщо ми будемо утішені в Господі, бачите, люди, які не утішені, які схвильовані, вони не можуть протистояти проти диявола, проти ворога. Колись Гедеон був в такому стані, що він сховався від мідіанітян і там десь молотив собі, щоб його ніхто не чув. Він боявся ворогів своїх. Але коли прийшов Господь і укріпив його, і утішив його упованням на Бога, написано, що він зміг здобути велику перемогу. Ілля також, коли сидів під кущем і просив собі смерті, але коли Господь укріпив його, він робив великі чудові діла. Далі він молиться, щоб церква була з'єднана в любові. Це те, про що ми сьогодні говорили на недільній школі. Щоб ми, віруючі, були з'єднані в любові. Не просто брате, сестро, я люблю вас, але щоб це було видно по нашому житті, по наших вчинках. А тепер дивіться, що вирішальне, що він, на що він звертає увагу? Чому він так молиться? Чому він заступається? Каже, щоб ви пізнали. Пізнали цю таємницю, яка захована, цей скарб, який захований, тут написано, в Господі Ісусі Христі. Знаєте, скарби – це завжди є те, що приваблюється, правда? Всі, коли говорять за скарб, це щось таке, що, ну, я хотів би мати цей скарб, тому що скарб – це щось дорогоцінне. Христос розповідав одного разу про чоловіка, пам'ятаєте? Який знайшов скарб на полі. Пам'ятаєте, скільки він продав? Половину, частину, ні, все. Він все продав, тому що там був скарб. І цим скарбом він називає ніщо інше. І не якусь країну,
і не якісь багатства, а він називає, дивіться, Господа Ісуса Христа, ради якого Павло каже, я від всього відмовився, ради пізнання нашого Господа Ісуса Христа. Дозвольте сказати сьогодні всім вам присутнім, що це головна проблема, яка сьогодні є в світі. Люди шукають будь-що, але не Ісуса Христа. А Павло так турбується, так переживає, щоб церква могла знати цей скарб. Тому він пише, отож, як ви прийняли Господа, так і ходіть в ньому. Тут перше всього, дивіться, як ви прийняли Господа, так і ходіть у ньому. Ви не можете ходити в ньому, якщо ви його не прийняли. Можливо, мікрофон трошки тихше зроби, бо я сьогодні щось голосно дуже говорю. Перше всього, нам потрібно прийняти Господа. Як його прийняти? Вірою. Увірувати. Це не просто я визнаю. Це визнати, що я є грішник. Як колись Ял Пейсі казав, окаянний грішник, який без Бога є фейлд в житті. Я приймаю його своєю вірою. Я визнаю, що я грішник, і я визнаю, що він умер за мене. І далі він каже, що як ви прийняли його, так і ходіть у ньому. Тобто продовжуйте в Господі на підставі тієї науки апостолів, які проповідували, і як вони увірували і прийняли. І чому так важливо це робити, брати і сестри? Тому що він скаже, щоб ніхто не звів вас улесливими словами. Я хочу сьогодні сказати, що сьогодні, як ніколи, дуже багато улесливих слів, які хочуть відвернути людей від правдивої Євангелії і правдивого Бога. Якщо ви хочете догодити всім і бути політично коректними, сьогодні ви можете говорити, хто ж на що. І воно нібито, знаєте, форма, то нібито правильна, нібито євангельська, але що за цим всім криється? Я не знаю, чи ви всі знаєте. Можливо, хтось знає. Сьогодні перший день нового тижня. На минулому тижні, у вівторок, сталася подія, яка мені багато що показала. Я не знаю, чи ви знаєте цю подію. А ця подія, тому що я колись, десь років 5 тому чи 6, приводив цей приклад до цієї кафедри. І це приклад, який, як я думав, повинен був би укріпити вашу віру і мою віру. А сьогодні я хочу сказати дещо про той самий приклад, про який я жалію, що я тоді привів. І цей приклад полягає в тому, що 6 років тому один американець на ім'я Алекс Маларкі був своїм батьком в автомобільній катастрофі. І він пережив так звану клінічну смерть. І побувши в цій клінічній смерті, він, коли повернувся якби до життя, він розказав, як він був на небі, як його Христос водив по небі, що він йому показував. І потім він з батьком написали книгу. І в цій книзі якраз розповідалося про прекрасне небо. Більше мільйона копій було продано цієї книги. В середньому вартість $18. Легко порахувати, скільки заробили. І ось цього вівторка Алекс Маларкі, якому сьогодні 17 років, пише до видання, яке видало цю книгу. І він пише так. Будь ласка, просіть мене, я вам перекладаю з англійської мови. Просіть мене, тому що краткость. Насправді я не помер. І фактично я не був на небі. Я казав, що я був на небі для того, щоб привернути увагу, щоб здобути популярність. Щоб на мене звернули увагу. Фактично, коли я говорив тоді, що я був на небі, що я читав Біблію, я ніколи Біблію не читав. І сьогодні я прошу у вас прощення. Я хочу сказати, що все, що написано людьми, не може бути infallible, тобто безгрішне. Я хочу сказати, що є єдина правда, яка в Біблії, і читайте Біблію. Я думаю, це єдине, що він сказав правду в цій історії. Між іншим, його ім'я Алекс Маларкі. Ви знаєте, що таке Маларкі? Коли я одного разу слухав американського провідника, він сказав так, що ви слухаєте bunch of malarkey. Ну, я думаю, bunch, це я знаю, що таке, це зв'язка malarkey. Я в одному словнику нема, в другому словнику нема. Нарешті в словнику Вебстера знайшов. Malarkey означає nonsense. І якщо перекласти на нашу мову,
то маларки – це чепуха або видумка. І сьогодні один проповідник сказав, що очевидно його прізвище відповідає тому, що він говорив. І я сьогодні хочу сказати, скільки сьогодні людей є розчарованими. Бестселер ця книга була. Сьогодні видавництво зняло її з продажі. І воно служить, як, на превеликий жаль, позором для багатьох тих, які показували, що чоловік був на небі. І я сьогодні хочу сказати, якщо ви хочете знати, як було на небі, візьміть Біблію і прочитайте. Тому що ми не можемо посилатися на всі ці розповіді. Сьогодні є так званий євангеліст Анжеліка Замбрано, яка розказує, що вона була 23 години, там само і в раю, і в пеклі. Є Білл Вайс, який їздить, проповідує і розказує подібні речі, і люди захоплюються ними. І я скажу вам, що я на цьому тижні зустрів одного пастора з Чикаго, він мені почав розказувати такі речі, від яких у мене голова, як кажуть, кругом пішла. І я більше і більше почав бути переконаний в цих словах апостола Павла. Брати і сестри, як ви пізнали Господа, так і ходіть у ньому. Чуєте мене? Стійте в ньому. Не слухайте цих розповідей. Тому що Бог знає тільки, скільки було написано, за яких люди не призналися. Слава Богу, що цей чоловік чесно, правду сказав. Але скільки він приніс або пошкодив, скільки людей захиталося в вірі, тому що була, це як кажуть, фейкова історія. І таких історій дуже багато. І Павло попереджував, щоб ніхто, брати і сестри, ніхто, чуєте, не звів вас улесливими словами, тримайтеся Біблії. Якщо хтось скаже, мені було якесь видіння, якщо вам було видіння, тримайте його для себе. Тримайте його для себе. Якщо воно збудувало вас, хай вас Бог благословить. А не розказуйте це як істину Слова Божого, тому що істина є тільки тут. І не в мені, не в моїх розказах, не в ваших немає істини, якщо вони не написані на підставі Слова Божого. Тому нехай Бог нас благословить триматися Господа, будемо стояти в ньому, довіряти. Як ви прийняли, брати і сестри? Стійте, і це буде те непохитне, що збудує мою і вашу віру. Будемо довіряти йому. Як ми прийняли Господа, ходімо в нім, там далі сказано, будучи збудовані, укорененими. І все це ми маємо в нашому Спасителю, і за це йому слава. Амінь. Помолимося.